Сумчани у засніженому Тернополі зустрічалися із місцевою Нивою. Про конструктивний та збалансований футбол навщент засніженому полі мова навіть не йшла. Тому команди взяли на озброєння тактику дальніх передач. Всередині першого тайму така тактика принесла дивіденди господарям, і на перерву команди пішли за мінімальної переваги Ниви. У другому таймі сумчанам вдалося створити кілька реальних нагод для взяття воріт суперника, проте фортуна в цей вечір була не на стороні підопічних Андрія Кононенка, а тернопільчани забили вдруге. Вже на останній хвилині зустрічі з 11-метрової позначки, встановивши таким чином остаточний рахунок 2-0. Охтирський «Нафтовик» гостював абсолютно аутсайдера першості столичного «Динамо-2». Гості увесь перший та другий тайм провели в атаках, проте забити вдалося лише раз, та й то динамівцям. В дебюті другого тайму з пенальті єдиний переможний м'яч у матчі забив капітан киян Антон Братков. Відтак чергова поразка охтирчан, після якої головний тренер команди Євген Яровенко подав у відставку. Тож на зимову перерву у чемпіонаті ПФК «Суми» маючи в активі 26 очок пішли на 9-му місці. «Нафтовику» попри поразку із 29 пунктами вдалося зберегти за собою четверту сходинку турнірки.